Ця ідея – це є спільна справа Української греко-католицької церкви в Естонії та Фінляндії, а також Римо-католицької церкви в Естонії. Саме владика Філіп відгукнувся на прохання цієї спільної допомоги, і спільними зусиллями вдалося зібрати, відремонтувати і приготувати для відправлення в Україну. Вітаю. Я є за кермом дуже чудової машинки, карети швидкої допомоги, ще одної ластівки, яка поспішає до тих, хто її потребує, до наших військових медиків. Ось вона така всередині, там навіть є зимова резина. От її комплектація, досить добра. Бачите, всередині така комфортна. Ось, і хочу подякувати всім, хто не втомився, хто допомагає. Можу сьогодні сказати за ту участь і за ту допомогу, що нам надає повсякчасно греко-католицька церква, представники греко-католицької церкви. І з 2014 року ми постійно відчуваємо цю допомогу як і матеріально, так і духовно. Ви розумієте, завжди дуже приємно відчувати, що ця війна не тільки наша війна, священна війна, а ця війна, вона стосується практично всієї Європи, всього світу. І це приємно відчувати, що з нами люди також, вся європейська спільнота з нами. Це спеціальний реанімаційний автомобіль, як і всі реанімаційні автомобілі, він буде виконувати роль в евакуації та перевезення безпосередньо поранених військовослужбовців. Немає більшої любові, коли хто кладе життя своє за своїх друзів. Отцю і Сину Святому Духу, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Донори, жертводавці, вони трошки втомилися від війни. І не кажу, що і ми втомилися, тому що війна затягується. Але те, що ми далі можемо допомагати нашим військовим, про те, що далі наша діаспора об'єднана, збирає ресурси, купляє ті автомобілі, не тільки греко-католицька, і римо-католицька, і передають, тобто воно показує, що ми далі в важкий час, але ми є поруч.